Всім привіт! Це наша нова рубрика «Лайфхаки для майстрів». Мене звати Антон, і ви на каналі GSM Forsage. Всі майстри мають справу з пайкою. Це дуже важливий та складний процес. Чи знаєте ви всі лайфхаки, щоб зробити цей процес комфортнішим? Залишайтеся з нами, бо буде по-справжньому цікаво та корисно. І якщо ви ще не підписані на наш канал, то саме час це зробити. Також ставте лайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інше відео. У нас є все про ремонт техніки. Так що ж, повернемося до пайки? Для наочності сьогодні я буду використовувати донорську платку. І перша порада від мене – використовуйте якісний флюс-гель та не забувайте його відмивати після пайки. Я використовую Mechanic TF350. Друга моя порада – ніколи не шкодуйте флюс-гель та використовуйте його в достатній кількості. Багато флюсу не буває. Звісно ж, буває, але ви зрозуміли, що я маю на увазі. Що ж, давайте побачимо, скільки я його використовую. Якщо вам потрібно зняти припій, то ось моя третя порада. Насичуйте мідну оплетку флюсом. Порада четверта. Якщо паяльник при пайці не може розплавити припій, то додайте ненадовго температури. Це допоможе зробити роботу так, щоб не пошкодити деталь. Важливий момент і порада номер 5. Якщо при пайці ви використовуєте фен, то можна закрити пластикові деталі каптоновим або металевим скотчем. Це допоможе їх не розплавити. Ну і очевидна порада – використовуйте тільки якісне обладнання та завжди доглядайте за жалами. Для цього використовуйте мідну мочалку або змачену ганчірку. Усі дрібниці в роботі демонструють рівень професіоналізму майстра та показують якість ремонту. Ремонт повинен бути якісний, а для майстра легкий. Саме тому ми вирішили ділитися з вами порадами. Сподобалось? Тож ставте лайки, щоб ми розуміли, чи цікавий вам цей контент. Залишайте в коментарях ваші поради щодо пайки та пишіть, що вам ще цікаво було б дізнатись. Не забувайте, що все необхідне для ремонту ви можете знайти на сайті GSM Forsage. Посилання, як завжди, під відео. А на цьому все. На все добре.